14.08 прибуло із-за кордону 3 особи. Всього в нас під наглядом 5 осіб. З них ніхто не хворів. Захворіло на коронавірус всього людей з початку епідемії 40 осіб. 15 з них видужало. Результат негативний в ПЛР. Всього хворих на сьогоднішній день, невидужалих, 25 чоловік. Троє госпіталізовано в Черкаси, 22 в самоізоляції вдома. Тобто до 20 до 25 числа. На сьогодні 8 осіб захворіло на коронавірус. Контактних по місцю проживання десь около 20 чоловік. Серед захворівших є працівниця комбінату Дніпро, там контакт 30 чоловік. Також захворіла медсестра в ЧПЛ, в обласній лікарні, контактних 50 чоловік. І в ДЗЗ, в дитячому закладі 23-му, захворіло 2 чоловіка персоналу. Садик зараз на карантині. І з обстежених 45 чоловік, 39 негативний результат отримали вже. Одна ще до двох пігна. А 5 чоловік ще обстежується. Черкаська інфекційна лікарня закрили на ремонт і зараз в Золотоношу, да, відправляють? Так, відправляють в Золотоношу, відправили одного чоловіка, але вона також переповнена і відправляють зараз в Червону Слободу в районну лікарню Черкаську.